вона плавна, то не зрозуміє. Спочатку пішла там рівно, да? Потім впала. У малій залі облмуздрамтеатру імені Михайла Стрицького йде репетиція вистави «Вір або не вір». Хореограф Юрій Савон демонструє акторці Марії Шпунт елементи танцю. Марія під музику намагається їх відтворити. Режисер-постановник Дмитро Леончик каже, це постановка затворює Марії Матіас. Це оповідання адаптувати для сцени. І в самому оповіданні Юстина – це найстарша жінка в селі, якій 88 років. Вона розказує свої історії, життя. Сусідці, яка приходить до неї, і вони з нею спілкуються, вона їй все це розказує. Сусідку ми назвали знаково Віра. Це камерна історія, каже Дмитро Леончик, тому виставу ставлять на малій сцені. Атмосфера малої сцени нам допомагає створити таку людську історію, щемливу десь, з гумором, ну така, щоб... Знаєте, як то кажуть, торкалося серце. Тут гуцульський колорит. Я думаю, що хмельничанам це буде цікаво. Головну героїню грає заслужена артистка України Галина Чайковська. Акторка каже, її героїня мужня, має чималий життєвий досвід і хоче передати його своїм нащадкам. Вона це хоче передати своїм дітям, а вони її не слухають. І от сусідка Віра, вона знайшла якесь таке в неї, з нею поєднання, яка її добре слухає, яка уважна, добра дівчина. Прем'єра вистави «Вір чи не вір», каже директор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук, відбудеться 31 серпня. А відкриватиме 92-й театральний сезон українська вистава «Вій 2.0». Це відкриття, воно для нас знакове. Ми відкриваємо українською виставою «Вій 2.0» автора Наталі Ворожбит, постановці режисера Дмитра Об'єднікова. «За городом». Це сучасний варіант. Приїжджають два французи в Полтаву, в Полтавську область. Один з них українського походження, другий француз на весілля до чарівної Оксани. А далі я не буду розповідати сюжет, далі трапляються з ними невірогідні пригоди. У планах нового театрального сезону розповідає директор театру Андрій Ковальчук нові вистави і гастрольні тури. Ми плануємо в сезоні поставити не менше 8 прем'єр українських вистав. Ми плануємо зробити гастролі за кордон – Польща, Німеччина, Франція. Наразі ведемо перемовини, наразі готуємося до цього. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.